17 травня 1175-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Вітаю вас. В Європарламенті сьогодні підпишуть безвіз для України. Після підписання законодавчий акт оприлюднять в офіційному журналі ЄС. Через 20 днів безвізовий режим набуде чинності. Перший президент України Леонід Кравчук переніс складну операцію на серці. Про це повідомляє Гордон.ua. Кравчука доставили в інститут серця в передінфарктному стані. Йому поставили 4 стента. Зараз він в палаті і почувається нормально, повідомляє джерело видання. Запалив вогник на шляху повернення. В Національному музеї історії сьогодні ввечері вшанують пам'ять жертв депортації кримських татар. Перед будівлею музею зі свічок буде викладена мапа Криму, батьківщини кримських татар, яка зараз знову для багатьох стала недосяжною мрією. Наша знімальна група теж буде там і покаже, як все відбуватиметься. Алею Сакур відкриють сьогодні у Генічеську за участі військового аташе посольства Японії в Україні, капітана першого рангу морських сил самооборони Японії Акіхіро Хара. 10 дерев японської сакури висадили на проспекті Миру 4 квітня цього року. Так, в Генічеську відзначили 25-річчя дипломатичних відносин між Японією та Україною. Зараз там триває підготовка до відкриття. Японського дипломата чекають тут о 2-й. Потім він відвідає Генічеський порт та контрольно-пропускний пункт Чонгар. Подробиці дивіться у наступних випусках «Заман». 2 роки і $1 мільярд знадобляться для повного блокування російських сайтів, названих в указі президента України. Про це повідомив голова правління Інтернет-асоціації України Олександр Федієнко в коментарі телеканалу 112. Він зазначив, що блокувати доведеться всю систему, на якій знаходяться сайти, а це означає, що українці втратять доступ не тільки до ресурсів, названих в указі. Інтернет був вільний, і ми не аналізували ці питання. В зв'язку з тим, що у нас десь порушуються принципи цензури, ми повинні будемо проаналізувати ці питання і подивитися у подальшому, які ще ресурси перестануть бути доступні з української мережі інтернет через ці автономні системи. Крім цього, експерти вважають, що повністю заблокувати сайти буде неможливо. Є технології, які дозволяють обійти блокування. Так, сайт ВКонтакті вже почав розсилати інструкції, як це зробити. Ми любимо наших українських користувачів і хочемо, щоб ви завжди залишалися на зв'язку зі своїми друзями і близькими, говориться в повідомленні. Посилання на інструкцію обходу додається. Одним кроком Петро Порошенко завдав страшного удару по свободі слова в Україні. Це непростиме порушення права українців на отримання інформації за їхнім вибором, написала представниця організації Таня Купер. А в НАТО вважають, що питання безпеки що це є питанням безпеки, а не свободи слова. Нагадаю, що вчора Петро Порошенко підписав указ про нові санкції проти Росії. Вони передбачають блокування доступу на 3 роки до сайтів групи Mail.ru, ВКонтакті, Однокласники і російської пошукової системи Яндекс, включно з усіма її сервісами. В РНБО це пояснили вимогами безпеки. Рішення блокувати російські сайти засудила Міжнародна правозахисна організація. Хочу сказати, що реально Служба безпеки дослідила, що деякі з них використовуються для збору інформації, нелегального збору інформації, тобто фактично це кібершпигунство. З іншого боку, використовується цей контент для розповсюдження небезпечних вірусів, і потім відповідний час починаються за їх допомогою потужні кібернетичні атаки, такі як були наприкінці минулого року, такі як було буквально декілька днів тому. Прийдеться здійснювати, скажімо так, ще певні законні регулювання в 1, 2, можливо 3 законах України, які стосуються там і телекомунікаційних систем, і всього іншого, для того, щоб це рішення було і могло бути остаточно виконаним. Георгіївську стрічку в Україні офіційно заборонено. Закон про це ухвалила Верховна Рада України. Відтепер за публічне використання, демонстрацію або носіння стрічки чи її зображення передбачено штраф з конфіскацією самої стрічки. За повторне порушення ще більший штраф або адміністративний арешт до 15 діб.
Передбачені виключення для ветеранів війни, які мають нагороди, які тримають в себе частину георгіївської стрічки. Маються виключення для музеїв і передбачені всі ті самі виключення, які є для закону про заборону націонал-соціалістичної та комуністичної символіки. Таким чином, цей закон буде протидіяти намаганням російської пропаганди розколювати українську націю, український народ. Ільмі Умерова запросили в прокуратуру окупантів. Зустріч призначена на 12-ту годину. Заступник голови Меджлісу припустив, що там з ним хочуть говорити про неприпустимість протиправних дій у День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Так, окупанти розцінюють бажання кримських татар покласти 18 травня квіти до заставного каменя в сквері напроти залізничного вокзалу в Сімферополі. Про це заступник голови Меджлісу повідомив на своїй сторінці в Фейсбук. Кримчанина Олексія Гнездилова засудили до 18 років в'язниці і 3 мільйонів рублів моральної шкоди. Такий вирок 31-річному жителю Старого Криму виніс окупаційний Верховний суд Криму. Його визнано винним у жорстокому вбивстві Муміні Алієвої. У травні минулого року в Старому Криму вона спіймала попутку, щоб доїхати з роботи додому в село Тамгаджи, нині Ізюмінка. Водій її зґвалтував і вбив, а тіло закопав. По відеозаписах з камер спостереження одного з магазинів брати загиблої змогли впізнати машину головного підозрюваного. Смерть Муміні викликала величезний резонанс в Криму. На її похорон приїжджали сотні людей. Наразі це все. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь». О 17-й годині Ескендер Меметов розповість про останні новини, а ранковий заман дивіться завтра о 7-й годині ранку. Залишайтеся з АТР.